Передаю слово волонтеру Ользі Іванів, яка прозвітує від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів на 27 квітня 2016 року становив 28 тисяч 800 гривень. Зібрано коштів з 27.04 по 11.05 – 11 тисяч 500 гривень. А саме, храм Пресвятої Євхаристії, місто Львів – 10 тисяч гривень. Старик Михайло – 1000 гривень. Семчук Богдан – 500 гривень. Що було придбано? Фрукти, банани, яблука, апельсини – 1066 гривень, паски – 324 гривні, сік фруктовий – 529 гривень, м'ясні вироби – 480 гривень, печиво – 300 гривень. Поїздка до Львівського шпиталю на транспортні витрати становила 1000 гривень. Також було перестано 5 посилок, а саме – Паламарчук – 78 гривень, Когут – 40 гривень, Молінський – 42, Максимів – 40 і Шелест – 40. Залишок коштів на 11 травня 2016 року становить 34 тисячі 361 гривня. Ми щиро дякуємо усім патріотам України, які допомогли нам зібрати великодній кошик для наших бійців, а саме приватним підприємцям Кришталюку, Чорнобай, Козак, Биць Володимиру, Стаху, Вигінному, Климу, Болюху, Старику, Українсько-Бельгійському спільному підприємстві «Окон Приймак», Радехівській місцевій прокуратурі «Головка», Підкам'янській школі-інтернат «Сусла», Храму Пресвятої Євхаристії місто Львів Тереховський Роман, Бродівським пекарням «Колосок» та «Старі Броди», як і всім жителям міста та району, які долучилися до збору великоднього кошика. А також дякуємо перевізнику Громіку Михайлу, який надав нам транспорт по пільгах для поїздки у Львівський військовий шпиталь. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за телефоном 067 87 59 397.